Ще влітку в селі Луг відкрила свої двері ресурсна кімната для діток. Ресурсна кімната – це окремий спеціально облаштований простір. Тут освітній процес спрямовується на гармонійний, емоційний, психічний та фізичний розвиток дитини. Освітній простір був облаштований з ініціативи дитячого соцмістечка. Це є організація благодійна, яка запропонувала нам інвентар меблі. Ремонт було зроблено за кошти місцевого самоврятування, тобто за селищної ради. Приблизно біля 300 тисяч було виділено на капітальний будівництво, також за кошти меценатів було дооблаштовано деякі речі, котрі не входили в кошторис. Стіни оздоблювали самостійно працівники селищної ради. Всі причетні доклали зусиль, аби створити для діток комфортні та затишні умови перебування. Вони тут можуть розвиватися, самовдосконалюватися під наглядом певних фахівців, спеціалістів. Забезпечення зайнятості молоді знизить ризики виїзду цієї молоді за межі нашої територіальної громади. І в подальшому забезпечить розвиток даної громади цією ж молоддю. Двічі на тиждень у ресурсній кімнаті проводять 5 різних гуртків для діток. Відвідують простір діти віком від 5 до 17 років. Це є танцювальний, творчий, де дітки працюють із підручними матеріалами. Це є вокал і театральний гурток, де дітки розвивають свої можливості в творчості навіть на сцені. У нас є на гуртках зараз більше 30 дітей, які постійно приходять кожного тижня, відвідують ці гуртки. Настільні ігри, конструктор, головоломки сприяють розвитку дрібної та загальної моторики, координації рухів та уважності, каже пані Антоніна. Вони з радістю заходять, навіть якщо немає гуртка, або є такі діти, які не приходять до мене на гуртки, але вони можуть поза тим просто зайти в кімнату, погратися. Коли я є тут, то вона в вільному доступі. Вхід до закладу вільний, тому кожен охочий має можливість із задоволенням, а головне – користю – провести час.